Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску гравця національної команди України по футболу відмовилися відпускати в збірну України. Стало відомо, в які клуби може перейти Артем Довбик вже в зимове трансферне вікно. Гучна відставка тренера. Олександр Шовковський відмовився назвати причини свого рішення після провалу у Єврокубках. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Лідеру збірної України та каталонського журналу Віктору Циганкову заборонили грати за збірну України по футболу. Півзахисник збірної України Віктор Циганков не допоможе команді у матчах Ліги Націй проти Грузії та Албанії. Повідомляє видання «Тобто таке». З даними джерела, він не встиг відновитися після надриву задньої поверхні стегна. Останній МРТ показав, що Циганкову потрібен ще мінімум тиждень відновлення для повноцінних навантажень у загальній групі. Втім, за даними інших ЗМІ, а саме іспанському виданню АЕС, в Жироні вважають, що наразі не найкращий час, аби 26-річний гравець вирішив у стан національної команди, адже він до сих пор відновлюється від отриманої травми. Виклик Вінгера розташування збірної, м'яко кажучи, викликав здивування у Жироні, адже у клубі не хочуть ризикувати здоров'ям свого гравця. Тобто Жирона настояла на тому, щоб Циганков не грав за збірну, попри те, що найближчий матч України відбудеться аж 16 листопада, і Циганков теоретично міг відновитися до цієї гри. При цьому, за інформацією іспанського видання, повернення Циганкова на поле може відбутися вже у неділю 10 листопада, коли його команда зустрінеться з Хетафе у Ла Лізі. Втрата Віктора Циганкова для збірної України – це безумовно болюче питання, але враховуючи хрустальність нашої зірки, то така новина не є несподіванкою. А от те, що Жирона диктує збірні, кого викликати до лав команди, а кого ні, то це не дуже добре з боку іспанців. Втім, зрозуміти їх також можна, вони просто не хочуть, щоб футболіст зайвий раз перегружався та знову отримав чергову травму після відновлення. Що стосується збірної України, то тепер через відсутність Циганкова, а також на виклик Ярмоленко, ми знову можемо розраховувати праворуч тільки на Зубкову та Гуцуляка. І при всій повазі до обох гравців, але порівняно з топовими Ярмолою і Циганковим, їх рівень набагато нижчий. Хоча не факт, що присутність того самого Циганкова хоч якось допомогла б збірній Україні на чолі з Сергієм Ребровим в цій лізі націй. Тому бажатиму Віктору якнайшвидшого одужання та успіху в матчах за Жирону. Друзі, якщо вважаєте здоров'я Віктору Циганкову, то поставте лайк цьому відео. Український форвард Рома Артем Довбик може змінити клубну прописку після закінчення поточного сезону. Як повідомляє видання «Іль Романіста», 27-річний нападник націлений на те, аби спробувати сили в Лізі чемпіонів. Якщо ж Рома за підсумками поточного сезону не зможе кваліфікуватися до найпрестижнішого європейського клубного турніру, то влітку буде високою ймовірність, що українець змінить клуб. Серед можливих претендентів на Артема називають італійські клуби, а саме Ювентус і Мілан, а також англійський Челсі. Також не виключений інтерес до форварда з боку топ-клубів іспанської Ла Ліги. Нагадаємо, Довбик пройшов у Рому влітку 2024 року з Жирони за 30,5 мільйони євро. Контракт українця з римським клубом розраховано до кінця сезону 2029 року. Нещодавно в одному з минулих випусків ми вже розповідали про те, що Довбик може покинути Рому. І от подібних трансферних пліток становиться все більше. І враховуючи кризу в Ромі, вони точно не є безпідставними. Від самого початку його трансфер в Рому виглядав дуже дивним. І як показав час, побоювання не були напрасними. Що стосується майбутніх варіантів Довбика, то на нашу думку Челсі Енцо Мореско – це непоганий варіант, адже коуч лондонців зараз будує команду на перспективу найближчих 4-5 років. І Довбик може яскраво вписатися в структуру бачення гри італійського тренера, ставши одним з найкращих гравців АПЛ. А от залишитися в серії А було б не найкращим варіантом для Артема, враховуючи затяжну кризу команд, які ним цікавляться. Адже ні Мілан, ні Ювентус зараз не представляються клубами, здатними на велике звершення в Європі та насамперед Лізі чемпіонів. В будь-якому випадку, на нашу думку, Довбику краще не залишатися в Ромі, адже нічого толкового цього перспективного проєкту найближчим часом, скоріш за всього, не вийде. Друзі, якщо погоджуєтесь з тим, що перехід Довбика до Роми був великою помилкою, то поставте лайк цьому відео. Бразильська зірка футболу Неймар може залишити саудівський клуб Аль-Хіляль вже найближче трансферне вікно. Аль-Хіляль збирається розірвати контракт з бразильським футболістом Неймаром уже взимку. Клуб Саудівської Аравії не хоче чекати на закінчення контракту гравця. Справа в тім, що Неймар пропустив близько року через травму і нещодавно повернувся на поле. Бразилець встиг провести лише 2 матчі і знову травмувався. Пошкодження виявилося не надто серйозним, проте керівництво Аль-Хіляль вирішило припинити співпрацю з футболістом. Нагадаємо, Неймар підписав контракт з клубом у 2023 році і з того моменту пропустив 87% усіх матчів своєї команди. Бразилець матиме шанс виправити ситуацію, якщо він покаже хороші результати на футбольному полі після свого повернення. Однак у клубі такий розвиток подій вважають малоймовірним. Серед претендентів на Неймара називають Барселону, ПСЖ, Челсі, Сантос та декілька американських клубів. Друзі, а чи хотіли ви побачити Неймара знову в Барселоні? Пишіть в коментарях під цим відео.
Динамо Київ програла матч Ліги Європи проти Ференцварошу. Київське Динамо пережило важкий вечір, зазнавши поразки від угорського клубу Ференцварош з рахунком 0-4. Матч, який відбувся в Будапешті, став розчаруванням для українських вболівальників, оскільки команда не змогла продемонструвати своєї найкращої гри. Окрім цього поєдинку, завершилися і інші матчі четвертого туру загального етапу Ліги Європи. За їхніми підсумками, Динамо, яке поступилося Ференцварошу, опустилося в турнірній таблиці з 35-го на останнє 36-те місце. Команда Олександра Шовковського програла усі 4 зустрічі в Лізі Європи з загальним рахунком 0-10. Лідирує зараз в Лізі Європи Лаціо. Це єдина команда, яка набрала максимум очок у 4 турах. По 10 балів мають Аякс, Галатасарай, Айнтрахт, Андерлехт і Атлетік. Окрім Динамо, не набрав поки жодного очка лише Макабі Тель-Авів. Головний тренер команди Олександр Шовковський після матчу заявив наступне. У першому таймі ми мали моменти і м'яч просто не залетів у ворота. 2 чудові моменти були у другому таймі, самі подарували гол, потім другий пропустили і гра була зроблена. В будь-якому випадку команда не зупинилась, команда грала. Просто пропустили зовсім необов'язковий гол після своєї помилки, коли були у перехідній фазі і виходили в атаку. Передгольовий пас у простому моменті віддав Кабаєв. І безумовно червона картка також зіграла свою роль, заявив тренер динамівців Сашо. Що стосується свого рішення стосовно заміни капітана команди Віталія Буяльського вже на 23-й хвилині, то Шовковський відмовився назвати причини, заявивши, що це його особисте рішення. Ця поразка Динамо від Ференцварошу з рахунком 0-4 виглядає справді болісно і викликає серйозні запитання щодо поточного стану команди. Програти з таким розгромним рахунком, особливо проти команди, яку Динамо могло вважати на своєму рівні або нижче, свідчить про великі системні проблеми в клубі. Від тактики до психологічної підготовки. Нам здається, що на сьогодні Динамо бракує структурованості в обороні та сміливості в атаці. Кілька попередніх сезонів Динамо було складно назвати стабільною командою, але сьогоднішня гра – це повний провал та безнадійність. Окрім того, видно, що команді бракує стабільних лідерів на полі, а це критично важливо, коли ситуація починає виходити з-під контролю. Ніхто не хоче брати на себе відповідальність. Ні 300-мільйонний Шапаренко, ні найкращий бомбардир УПЛ Ванат, ні суперперспективний Брашко. А молоді динамівці на кшталт Михавко чи Волошина зовсім не готові до матчів такого рівня. Вони просто пливуть на фоні такого тиску, який створюють команди-суперники. І, на жаль, виходу з цієї ситуації поки немає. А тому будемо сподіватися на те, що в останніх 4 матчах Динамо в цій Лізі Європи кияни зможуть набрати хоча б одне очко. Або ж просто хоча б забити 1 гол. Друзі, а в чому ви бачите головні проблеми та провал Динамо? В тренері, в гравцях, в тяжких перельотах чи, можливо, в президенті клубу? Пишіть в коментарях під цим відео. Український футбольний спеціаліст Роман Григорчук може очолити черкаський ЛНЗ, повідомляє анонімний телеграм-канал BBG. За інформацією джерела, в клубі незадоволені роботи нинішнього головного тренера іспанця Андреса Караско. Однією з претензій керівництва є якість гри команди. Проте зазначається, що кандидатура Григорчука поки існує в ЛНЗ лише на рівні обговорень. Клуб може ухвалити рішення продовження роботи по іспанському вектору і запросити тренера-іноземця. Відзначимо, що в цьому сезоні УПЛ ЛНЗ набрав 18 очок у 12 матчах, що дозволяє посідати 7-те місце турнірної таблиці чемпіонату України. Нагадаємо, що Роман Григорчук з 2024 року очолював азербайджанські Нефчі, але нещодавно був звільнений за незадовільні результати. Роман Григорчук, по міркам України, це дуже гарний спеціаліст, який неодноразово це доводив як на українській, так і на міжнародній арені. Його легендарний одеський Чорноморець 2013 року точно залишився в пам'яті усіх українських фанатів футболу. І безумовно, усі ми знову хотіли побачити цього тренера в нашій лізі. І ЛНЗ – це непоганий та, мабуть, зараз найкращий варіант для Григорчука, враховуючи його вдалий досвід роботи з легіонерами, на яких саме робить акцент у своїй трансферній політиці черкаський клуб. Окрім того, Григорчук вміє працювати із досвідченими українцями, яких можна було запросити під цього тренера. Тільки не згадаємо, як при Горчуку свого часу розквітли Антонов, Кирило Ковальчук чи Сергій Політило. А із останніх свіжих прикладів можна згадати того самого Брагару, який зараз грає за Динамо Київ. Григорчук – це 100% більш досвідчений тренер, чим нинішній коуч ЛНЗ Андрес Караско. А тому, якщо керівництво клубу хоче швидких результатів, в тому числі з виходом та вдалим виступом в Єврокубках, то можна було запросити цього фахівця. Якщо ж клуб готовий чекати та робити акцент на молодь, то тоді можна залишити і Кардосо, який більш-менш непогано справляється зараз. Друзі, якщо хотіли повернення Романа Григорчука у УПЛ, то поставте лайк цьому відео. На цьому все. Дякую, любі друзі, що сьогодні були з каналом Football Dates. Обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо цього ще раптом не зробили, та пишіть свої коментарі стосовно усіх новин. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!